Зараз з боку вулиці фон Візіна триває облаштування території спуску. Раніше, у грудні минулого року, тут встановили світлофор, що працює у випробувальному режимі. Розпочали робити сходинки та укладати тротуар. Я дуже радий, що нарешті світлофор тут є. Його не вистачало, адже тут близько дошкільний заклад, спортивний комплекс, тому він дійсно потрібен. Мені здається, не важливо, коли його побудували. Важливо, що він дійсно потрібний. Неодноразово зверталися до Шевченківської ради. Нарешті набагато краще стало світлофором, тому що машини не бачать з-за гаражів, хто йде. І коли така погода, і буває, чоловік поскользнеться і вийде на дорогу. Були жінку збило тут на переході, і так були травми. На Чарівній я живу. Коли не було світлофора, ми чекали, коли всі машини проїдуть. Зараз набагато краще стало. Я зазвичай тут ходжу на роботу та з роботи. Нагадаємо, ще в грудні 2019 року жителі Шевченківського району зверталися до міського голови Володимира Буряка з проханням встановити світлофор на перетині вулиць фон Візіна та героїв 55-ї бригади. Тоді ж голова районної адміністрації Запорізької міської ради по Шевченківському району Федір Майєр зазначив в коментарі Суспільному, що світлофор встановлять в перших місяцях 2020 року. Гідно. Доручення на сьогоднішній день міського голови районної адміністрації Шевченківській і департаменту фінансів виділити туди кошти і побудувати в наступному році. Навіть стоїть такий термін жорсткий, напевно, це должно бути десь в перших місяцях року, побудувати там світофорний об'єкт для переходу пішоходів, безпечного переходу пішоходів через вулицю 55-ї бригади. Зробимо якийсь благоустрій, у всякому разі, цих ступеньок, так цього маршу сходового, звичайно, обов'язково, і встановимо світлофорний об'єкт, який на сьогодні оцінюється десь в розмірі 700-800 тисяч. Все буде залежати від проєктної документації. Сьогодні заступник голови районної адміністрації Запорізької міської ради по Шевченківському району Олександр Руденок у телефонній розмові пояснив журналістам Суспільного, що роботи із встановленням світлофору затягнулися через оформлення всіх дозвільних документів. Благоустрій сходинок планують завершити вже цього місяця, а вже у лютому мають ввести в експлуатацію світлофор, зазначив Олександр Руденок. Також у планах – облаштувати один світлофор на вулиці Стартовій в районі Архангельського провулку та реконструювати інший на перетині вулиць 8 березня та героїв 55-ї бригади. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.